Цей буряковий рулет виглядає складно, але готується напрочуд легко і точно вартий святкового столу. Насамперед запікаю та охолоджую буряк. Буряк запечений, охолоджений. Буряк краще запікати, тоді колір рулета буде більш насичений. Буряк у мене запікався трохи більше години, десь годину 20 хвилин. Готовність буряка перевіряти шпажкою дерев'яною або ножем. Як буряк став м'який, все можна діставати. Тепер буряк можна подрібнити, потерти на терці дрібненькій, а можна змолоти в блендері. Я скористаюся блендером. Для рулету мені знадобиться 2 невеличких бурячка приблизно масою 300 грамів. Тепер буряк потрібно подрібнити. Перекладаю буряк до зручної мисочки. Буряк солю. Додаю 1 столову ложку борошна. Борошно у мене цільнозернове, можна і звичайне. Та додаю 5 яєць. Та наостанок додаю трішки вершкового масла 35 грамів. Та пробиваю все блендером до однорідності. Тепер беру підходяще деко. Деко у мене 38х32. Застеляю пергаментним папером. Ще додатково змащую олійкою, аби гарно рулет відходив. Виливаю бурякове тісто на деко. Рівномірно розподіляю. І відправляю у духовку запікатися на якихось хвилин 10-12. Корж запікався 13 хвилин. Поки корж охолоджується, підготую начинку, і для цього мені знадобиться ще 1 бурячок. Натираю його ось на такій терці слайсами. Ще для рулета мені знадобиться сир, ось такий м'який, та якась копчена ковбаска, вирізка, шинка, що у вас там є. І сирок типу Філадельфія. Змащую сирком корж. Сирку знадобиться десь приблизно 180-200 грамів. Викладаю тільки на 2/3. І далі викладаю начинку. Ну і залишилося рулет згорнути. Загортаю рулет в харчову плівку. Відправляю в холодильник десь на 2 годинки перед тим, як його розрізати. Ще один рулет у мене буде рибний. Начинка буде лосось та огірок.